В області цього року досить рано розпочали запланований ремонт доріг, а все завдяки досвіду попередніх років. Помилки щодо затягування початку робіт у 2015 та 2016 роках зроблені, каже народний депутат України Михайло Довбенко, а відтак і зробити вдасться ще більше, аніж у минулі роки. Ведуться, каже, і будівельні роботи щодо зведення моста через Бистрицю-Солотвинську біля села Драгомирчани. Перші транші грошей з державного бюджету, переконує, уже направлені в область. Нардеп особисто вирішив проконтролювати якість встановлення нового полотна на трасі H10 у районі села Кривотулише на Тисмиричині. Ми ніколи не починали ні в 2015, ні в 2016 році в цей час. А це зроблено за рахунок того, що обласна служба доріг, контролюючи ситуацію, найперше зуміла організувати відповідний резерв дорожніх матеріалів, які потрібні для проведення робіт. Відповідно, провірила ущільна графік роботи підрядників, субпідрядників, відповідно, асфальтних заводів. І таким чином ми бачимо, що ми можемо значно раніше почати. Інтенсивно щодня працює понад 30-40 одиниць техніки, близько 100 людей. Ми бачимо на дорозі, на проміжку від Кривотул Тисменицького району до Коломиї. Це означає, що підприємство підготувалось до сезону і працює ефективно. Ну а ми здійснюємо необхідний контроль так, щоб ці роботи були виконані якісно.